610 днів у неволі, мінус 35 кілограмів ваги. Шахтар із Волині Микола Гойдало добровольцем пішов на фронт і потрапив у російський полон. У неволі пережив жахливі тортури. Повернутися додому вже й не сподівався. У січні цього року чоловік опинився у списках на обмін і був повернутий до України. Нині Микола Гойдало в одній з лікарень Дніпра на реабілітації. Про пережите і про мрії на майбутнє він поговорив із Оленою Мендалюк. Чи дбали взагалі ви про права? Які там права? Нема ніяких. Українські військові просто ніхто у російських в'язницях, розповідає Микола. Цих людей як людьми я б не назвав. Просто це люди, які вони як ну не люди. Микола родом з Волинської області. До повномасштабного вторгнення був шахтарем. Чоловікові 50. І він багатодітний батько. Але сидіти вдома, коли ворог наступає, не зміг. Пішов на фронт добровольцем. Наприкінці травня 22-го на позиціях біля Червоного Лиману потрапив у полон. В той самий час було 16 чоловік. А ще з позиції довезли, в сумі було дати до 30 чоловік нас. З нашого батальйону. Спочатку на окупованій території були, нас привезли, там допитали. А потім вже вивозили ці, я вам не скажу, де воно було і що було, Палаточний городок. Яка ця територія, не знаю. Потім вже слідчий ізолятор, це була, знаєш, що Бельська область, город Старий Оскол, а далі. Майже 2 роки чоловік пробув за ґратами, проте як окупанти ставилися до бранців, розповідає стримано. В першому бараці, як сидів, у нас було 16, потім перевели, було 10 чоловік. Ну, виводили на прогулки, правда, була зимою, по півгодини на прогулку водили, літом по годині, а остальне всі ще весь час стояли. Вони вимагали це такий режим, от, зайшов в камеру, ти стоїш. Не сидиш, не лежиш, просто стоїш. Навіть їсти змушували стоячи, згадує Микола, годували аби як. Каші, інколи перші страви, ще рідше риба. За час неволі чоловік схуд на 35 кілограмів. Племінниці весілля було, то ми так сфотографувалися. Це коли саме? Не згадаю я. Це до війни? Це до війни, так. Щоденний психологічний тиск українців змушували вчити російські вірші, розповідає Микола. Це психологічна атака. Вони давали вірші вчити, щоб за Росію. Щоб зламати. Ну, це моральна атака. Деякі вірші я ще пам'ятаю, але я просто не хочу згадувати. Ну, і, звичайно, російський гімн співали. А якщо відмовлятися? Караули? Ну, відмовитися дуже тяжко. Могли ребра постраждати, могли ноги постраждати. Полоненим тюремникам постійно розповідали, Україна – це вже частина Росії, окрім західних областей, що тепер належить Польщі. За всі 610 днів вимушеного ув'язнення жодного разу не дали зв'язатися з рідними. Нам листи давали писати, це було, за моєю пам'яті, щось 2 рази, може кому давали, 3 рази писати, але нікуди ці листи не доходили. Витримати тортури допомогли молитви та згадки про сім'ю. Віра, що ж підтримувала, сім'ю хотілося побачити, вернутися на землю свою. Нині чоловік у лікарні на реабілітації через те, що майже 2 роки провів на ногах, має проблеми з судинами. 16-17 годин вони стояли в камері, на жаль, дуже тікали ноги, пройшли атрофічні зміни. І сьогодні перше, з чим треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів. Дуже важка проблема, тому що Микола не міг стояти на ногах, йому треба було скрізь сісти. І сьогодні судинні хірурги, і наші лікарі-реабілітологи роблять все можливе, щоб його відновити. Ще мінімум тиждень Микола залишатиметься в лікарні. Лише потім медики обіцяють відпустити багатодітного батька до рідних. Чоловік каже, мріє повернутися на українську землю. У нього здійснилася. Залишилася ще одна – про перемогу над ворогом. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.